Творчість «Просто неба» у центральній частині Івано-Франківська місцеві благодійники та волонтери організували арт-терапію для усіх охочих. Таким чином вони продовжують серію заходів, що спрямовані на підтримку ментального здоров'я містян. Долучитися до заняття можна було за будь-який донат. Усі виручені кошти з заходу планують скерувати на закупівлю дронів. Кожного тижня на площі Міцкевича буде проводитись такий захід, як арт-терапія, де кожен з містян може долучитися. Кожен мешканець нашого міста може долучитись донатом, а також, звісно, прийти, помалювати, адже не потрібно бути художником, ми всі матеріали надаємо. Кожна людина може провести тут час, помалювати і, звісно, потім забрати цю картину додому, щоб завершити цей процес. Цей захід також приурочений до Дня ментального здоров'я, адже ми всі розуміємо зараз теперішній стан українців, і дуже важливо підтримувати його різними методами.